Шоу та смачного десерту. Найсмачніша рубрика з її незмінними ведучими вже тут, а десерт ми готові готувати. Погоджуюся з Матвієм. Сьогодні ми знову на кухні без дорослих. А це означає, що ми приготуємо страву, яка під силу кожному. Ангеліно, розкажи, будь ласка, нашим глядачам, що ми приготуємо сьогодні. Хочу запропонувати дуже смачний та простий чорничний тарт, який стане чудовим доповненням до фруктового чи трав'яного чаю. Його також можна зробити смородиною, вишнею, яблуками та персиками або ж комбінованим ягодним асорті. Чого ж ми чекаємо? Давайте скоріш озвучимо інгредієнти для приготування цього смачнезного десерту. Першим етапом приготування буде тісто. Для нього нам потрібно взяти 2 яйця, 100 грамів цукру, 1 чайна ложка розпушувачу, маргарин або вершкове масло 120 грам, борошно 350-400 грам. Усі інгредієнти готові. Збиваємо 2 яйця з цукром. Для цього нам знадобиться міксер. Ви знали, що чорниця знакова для кожної людини, адже це літня вітамінна бомба, насититись якою потрібно кожному. Тепер до яєць додаємо 120 грам масла. Маргарин зобов'язаний своєю появою французькому хіміку, який більше одного століття тому винайшов цей дивовижний молочний продукт. Він є недорогим та якісним аналогом вершкового масла. Додаємо розпушувач до борошна та замішуємо тісто. Воно повинно бути як м'який пластилін. Після того, як ми замісили тісто, нам потрібно його поставити в холодильник та перейти до приготування заливки. Для заливки нам треба збити 2 яйця з цукром та додати сметану. Тепер додаємо до нашої заливки 2 столових ложки борошна. Витягнули наше тісто з холодильника і зараз будемо розкладати його на деко. З нашого тіста потрібно зробити високий бортик, щоб заливка не виливалась. Тепер викладаємо наші ягоди. У нашому випадку це чорниця. До речі, щоб чорниця була рівномірною у масі, її потрібно посипати борошном. Чорничний тарт відмінно смакуватиме з трав'яним чаєм, соком чи іншим вашим улюбленим напоєм. За рахунок чорниці пиріг з кислинкою, яка стане родзинкою цього десерту. Яка краса у нас виходить! Тепер давайте додамо нашу заливку. Зараз нам потрібно покласти наш пиріг у духовку і випікати 35 хвилин.
наш тарт. Зазвичай, як начинку для нього використовують фрукти, овочі, рибу та м'ясо. Наш черничний тарт готовий. Такий літній рецепт не займе багато часу, адже його зможуть приготувати навіть діти. А нам вже пора прощатися, наші любі глядачі. Усім смачного та до нових зустрічей!